На початку червня із братської Літви прийшла гуманітарна допомога. Її збирали для славочан жителів Вісагіноса та працівники АЕС. Обсяг допомоги, що надійшов, був не дуже великий, і гуманітарний штаб, порадившись з литовцями, вирішили її видавати обдарованій молоді міста та 8 творчим дитячим колективам, які зараз працюють. Незвичайне видовище до кіноконцертного комплексу. 14 червня до 15:00 збиралась молодь міста, і не для того, щоб брати участь у концерті. Мабуть, вперше в своєму житті вони отримували подарунки не до Нового року, а влітку від литовських волонтерів і просто мешканців Вісагіносу. Вирішили, що саме вам, талановитим дітям міста Славутича, зібрали такі подарунки, саме жителі міста Славутича зібрали подарунки і вирішили кращим дітям Славутича, щоб ви отримали і згадали їх тепло, тому що вони тепло-тепло відзивалися про Славутич і дуже-дуже хотіли, щоб саме ви отримали цю допомогу. Ось такі були коробочки. І в цих коробочках були кава, ліденці, шоколад там і так далі. І це збирали люди. Вони відправляли навіть із підписами, кому б вони хотіли це отримати, що, вірніше, кому передати. Чи це літнім людям, якщо там було там згущене молоко було, попросили, що саме літнім людям передати. І отак само дітям Славутича від дітей Вісагіноса. Тому давайте поаплодуємо, подякуємо, поаплодуємо вам і поаплодуємо Вісагіносу за те, що нам допомагає. Дякуємо, дякуємо вам, все вам успіхів. Більшість з них це робила вперше. Приходили, розписувались та отримували подарунки від незнайомих, але благородних людей з Літви. Thank you.